Маленьке уточнення обом нашим гостям. Вже лунало такі, я бачила про нані соцмережі, такі заклики до Служби безпеки України, просто заборонити в'їзд цієї учасниці до України. Ви розумієте інформаційно, що буде за цим рішенням і як на це можна відповідати? Ну, я ще раз кажу, набагато більше буде інформаційний розголос, і Росія буде використовувати свої пропаганді, коли тут будуть якісь ексеси безпосередньо на конкурсі. Тому краще просто не допустити цього і все. Ні, треба просто повідомити, що просто... ця людина має таку заборону, якщо вона дійсно вчинила злочин. Це і все, є заборона, і вся людина не може бути на території. Ну, бо інакше ми маємо тоді приниження просто нашої національної гідності. Людина, яка публічно проводила антиукраїнську політику, виступає в Україні відкрито, це неможливо. Тобто це просто виключень тут не має бути. Ну, чому ми робимо виключення? Тобто виходить так, якщо людина має обмежені можливості, то вона може робити все, що завгодно, говорити все, що завгодно, ну, очевидно, ні. І в даному випадку є питання нашої національної безпеки і нашої національної гідності. Тобто, Андрію, не створювати прецедент, так? Тому що потім заяви про своє бажання виступити в Києві Кобзон, тому... потім да. Поріченков, так, власне, потім Охлобистін. Я потім... думаю, що, до речі, в цій ситуації це може бути просто це символічний момент. Тобто важливо просто цього не допустити. І все, є СБУ. Це абсолютно буденна бюрократична ситуація. Ну, є факти, очевидні факти, і все. Але ну, не тягнути це і не дотягувати це до початку конкурсу. Зараз повідомити, щоб в них був час поміняти конкурсант. Щодо заборонених прийомів, так, Андрій, про які ви згадували, соцмережі також жваво відреагували на «Минуту слави» на російському телебаченні, там, де некоректно поставилися до учасника, теж там чоловік з інвалідністю брав участь в цій хвилині слави. І от Познер в своєму інтерв'ю сказав, що інваліди можуть і повинні, якщо хочуть участвувати в будь-яких конкурсах, творчих, спортивних і прочих, іменно і тільки на общих основаннях, тобто на рівних зі всіми остальними. Якщо інвалід способен побідити за счет своєго мастерства і таланта в такому конкурсі, флаг йому в руки. Но участвувати з тайною надежде на то, что его физические или иные проблемы помогут ему победить, то есть они будут учтены жюри, нет, я против, или как все, или никак. Ну и далее еще в таком же дусе. Тому, Андрей, как это, это может быть подвійними стандартами? Таке певне собі, таке собі фарисейство. Мені відверто скажу, нічого, ну це без всяких цих, але мені взагалі нічого не говорить, що таке «Минута слави», я поняття не маю, що це таке. Ну, щось на кшталт «Україна має талант». Я з трудом догадую, що це таке, а «Минута слави» точно не знаю. Я думаю, що тут ситуація, нас намагаються втягнути в штучну дискусію про людей з обмеженими можливостями. В жодному разі не треба на це піддаватися. Це якраз російська стратегія, щоб ми говорили про це, про людей з обмеженими можливостями, їхню участь, не участь. Ніж говорили про одне. Людина, як суб'єкт. Да? Тобто направити нашу дискусію на хибний шлях. Просто шляхи, є, якщо ця людина веде антиукраїнську позицію, то ця людина в Україні їй не місце. Все, крапка. Ми не знаємо, ми не цікавимося її особистим життям, її здоров'ям, її там іншими проблемами. Пропоную поставити в цьому і все. Бо якщо ми втягнемося в дискусію про не втягуємося, оцю, нас заведуть на манівці.